Живемо в еру інтернету, то все одно залишається бібліотека. І тут є бібліотека, де якраз фонд, непоганий фонд. Хоча я зайшов в магазин книжковий, нібито книжковий, хоча там книжок мало, але кажуть, що там можна купляти в електронному варіанті. От, це так. Як варіант, хто раптом тут знаходиться і бажає навчатися, один з варіантів. Місто маленьке, але от сам університет має таку, навіть чимось нагадує затисне таке подвір'ячко. Такий європейський більше стиль. Місто Саквіль. О, злиток металу. А ні, мабуть, все-таки клеєний. То я так здалека, ні, є, видно шви. Я щось подумав, що це сусільна груда. Ну, це такий виріб. Тут можна бачити місто. Така тераска. Виставка в університеті Алісона в Саквілі. Хто бажає навчатися в новому Брансіку, один з варіантів — це місто Саквіль чи Саквіль. Не знаю, як правильно наставити наголос, можна і так, мабуть. Треба подивитися, якого походження слова. І цей, тут Алісона університет є. Тільки що було декілька фрагментів із художньої виставки. Сьогодні цвіте, от якесь дерево зацвіло. Маємо на календарі 11 травня 2024 року. Як ви бачите, трава тільки починає розпускатися і починають бруньки розпускатися. От, тоді як в Європі, то вже звичайно в Україні, зокрема, вже давно, мабуть, все буяє. От, як ви бачите, тут бруньки розпускаються, кульбабка вийшла. Ще один з корпусів.